Чого ж чекати медикам, ну і волинянам? Ми досі залишаємося у червоній епідзоні. Розпитаємо про це і не тільки. І про рік парламентський. Вірина Констанкевич, вона у нашій студії 12-го каналу. Пані Ірино, вам вітання. Доброго дня. Ось ви знаєте, дійсно, запитаю про міністра, ви з ним бачилися, ви писали про ті основні виклики, які стоять перед медициною нашого краю. Що нас сторожило? Ну, найперше, скажу, що приїзд міністра, і не тільки міністра, а вперше на Волині була і очільниця Національної служби здоров'я, і керівник парламентського комітету пан Радуцький. Тобто, це, знаєте, таке було комплексне виїзне засідання колегії Міністерства охорони здоров'я. І дуже добре, що приїхало так багато знаних і відповідальних людей, які мали би можливість подивитися на охорону здоров'я в масштабах от окремої області. Привіт був врочистий, так би мовити, тому що дивилися організацію перинатальної служби, і, зокрема, наш перинатальний, а він, на думку якраз уже гостей, на найвищому рівні, і вони відзначили, що це флагман змін, тому роботу перинатального, але це спільно із депутатами обласної ради, тому що тільки спільними зусиллями цей проект стартував, і він був дуже дорогим і для обласного бюджету, і для інших додаткових ресурсів. Тому було відзначено на відмінну оцінку, вручена відзнака пані Ірині Горавській. І насправді це відповідає дійсності, тому що зробити таку велику роботу спільно із колективом трьох закладів охорони здоров'я за такий короткий час – це було непростим завданням. І, власне, якість цієї роботи дала можливість вийти на новий рівень. Було враховано, що зроблено. І на 22-й рік наше оце об'єднання, перинатальне і все, що включено, до великого будівництва, тобто це вже буде на державному рівні, будівництво дитячих обласних таких об'єднань, і великі державні кошти будуть спрямовані на у Волинську область. Тому я вважаю, що це перемога і це заслужено. Але паралельно ми намагалися говорити і про інші питання, зокрема, які стосуються не тільки перинатальної допомоги і охорони дитини, і акушерства, так. Тому що насправді від здоров'я дитини багато залежить, яким буде здоров'я дорослих. І питання демографії – це теж питання, яке напряму корелює із цим. І недаремно, що ось в тих презентаціях, які були представлені на цьому засіданні, ми побачили страшну цифру про те, що за 30 років народжуваність в Україні скоротилася на 40%, і нестримно вона зменшується. Був такий цікавий слайд, де показана Україна через обласний зріз, і кількість народжених, новонароджених за 20-й рік і 21-й. Так я вам хочу сказати, що от південні області України, вони показують дуже низькі показники народжуваності. І от навіть якщо співставити Волині, то у нас понад 10 тисяч народжуваності. Тоді, коли от Херсонська, Миколаївська, от південь України, це 6 і трошечки вище тисяч. Тобто, це картина, ну, має у влади викликати велику стурбованість і має бути відповідна реакція. Ну, от на Волині ця реакція продемонстрована в такий спосіб, що ми дбаємо через розбудову такої інституції, як перинатальний центр. Це говорить про те, що є безпека в тому, що можна безпечно народити дитину, правильно, і отримати всі послуги. Але ж стоїть питання, що далі. Це має бути забезпечена уся ланка охорони здоров'я, яка, я міністрою про це говорила, гарантована Конституцією, статтею 49. І тут йдеться про те, що якщо на пакети пологові держава з 22-го року збільшує кошти, і практично до 20, подекуди до 30 тисяч гривень, в залежності від пакета. Це послуга на пологи для
закладу. Так, але ще на лікування і особливо складних збільшується від 150 навіть до 300 тисяч. Другим позитивним ще є моментом, що вперше ось на наступний рік будуть виділені в державному бюджеті кошти для спинальників. Тобто ті, хто мають вроджені вади, це великі гроші. Ми пам'ятаємо, як збирали усією Україною хлопчику, якому треба було на лікування понад 2 мільйони на один укол. 2 мільйони доларів. Це велика кількість орфанних дітей, вони в нас є. Гроші на це в бюджеті передбачені. Але не в тій мірі, які вони мають бути. І от про що говорив міністр, і мені це, наприклад, мені не імпонує, це те, що мають включитися у цю роботу на усі 100% територіальні громади. І я намагалася донести і міністру, і керівникам, чиновникам із цього напрямку про те, що територіальні громади, от, до прикладу, Волині, вони не мають таких спроможностей, щоб покрити повністю медичну послугу. Бо ж не забуваємо, що громади закривають освітню послугу, тобто держава дає тільки на зарплату вчителям і педагогічним працівникам, а усі інші – це комунальні видатки, утримання, це все територіальні громади. Працівники, безперечно, так, все це громади. Інфраструктура – це теж громади, соціальний захист, ми бачимо, з наступного року теж хочуть перекласти на громади. Та, пані Ірино, погодьтеся, навіть ЯГОЗУ, якою укріплюють зараз кордони, так, беруть, поклали на громади. І тому покласти охорону здоров'я, ну, це не реалістично. І... А це і цукровий діабет, я теж розумію, десь покривання. Цукровий діабет – це рим бурсація, і вона якраз є в законі прописана, що це з державного рівня, але є ще велика кількість нозологій, велика кількість хворих, які, на жаль, не покриваються. І що міністр на це сказав, що дійсно потрібно думати раціонально в державі, де брати гроші? Вони якраз говорять про раціональне. На чому стоїть міністерство? Зараз вони хочуть запустити медичну реформу в дещо відмінному варіанті, який пропонувався дотепер. Якщо ми пам'ятаємо, раніше говорилося про медичну реформу, яка буде на первинному рівні, на вторинному, третинному рівні. От, то зараз, от останній законопроект, про який так багато говорили, що 4 голосів забракло, насправді вже пропонується інша конфігурація. І якщо ось дотепер були опорні лікарні, які постали на укрупнених, так би мовити, районах, то тепер ми бачимо, що вже нема опорних лікарень, натомість є кластери. І кластери – це ще одна із прихованих форм оптимізації лікарень. Бо вже, наприклад, на Волині пропонується 2 або 3 кластери. Це простими словами для тих, хто нас не розуміє. Що це укрупнення, це укрупнення із центром в Луцьку, в Ковелі і, можливо, в одному із міст, або Нововолинськ, або Володимир-Волинськ. Але це укрупнення другого рівня закладів? Другий і третій об'єднається в одне і буде називатися спеціалізована допомога. Це умовно заклад, який зараз на відродження Луцька міська клінічна лікарня приєднається до обласної. Ну так, плюс-мінус. Тут інше питання. Тут прозвучало, що не можна було об'єднувати вторинку із первинкою. Тут я це не буду говорити так. Вони об'єднані. Тому от в цьому законопроєкті 6306, який ми розглядали в на останньому тижні парламентському до Нового року, якраз ми побачили без попереднього обговорення експертного, без попереднього, знаєте, такого пілотування, такі новації, тобто кластери, об'єднання вторинки і третинки, відсутність опорних лікарень, перекладання максимального зобов'язання на територіальні громади. І мене це, чесно кажучи, дуже непокоїть. Тому що я розумію, що уся Любешівщина незрозуміло, де і як буде лікуватися. Що тоді з Камінь-Каширською районною лікарнею, яка стала опорною лікарнею, її, по-перше, ще не укомплектували на всі 100%, так, КТ там немає, достатньої техніки для діагностування немає, як їй бути.
Аналогічно по Маневицькій лікарні, вона теж стратегічна, тому що це зона 30-кілометрова біля атомної електростанції, це транспортні магістралі. І замість того, щоб ці лікарні посилювати, і вони на своєму рівні вторинному, вони якраз могли би дати не обов'язково високоспеціалізовану допомогу, а ось якраз загально, то цього уже, ну, поки що ми не бачимо в тому законопроєкті. І саме тому ми не голосували. До речі, але ж от навіть в цьому законопроєкті вже є 100% прописано зарплати, що вони будуть вищими. Ну, чи це до бюджету вже більше ближче? Дивіться, в цьому законопроєкті насправді цього немає, хоча передбачені оці організаційні форми. Що я маю на увазі? Якщо укрупнять отак лікарню і зменшиться і так мала кількість медичних працівників вдвоє, то замість того, щоб їм платити там 8 тисяч гривень, вони отримають 20 тисяч гривень. За рахунок звільненого працівника. Звичайно. Так, тому це не продуктивний шлях, і це неправильний шлях. В яку б я лікарню не приїздила, мені усі керівники громад і головні лікарі, точніше директори, говорять про те, що дефіцит кадрів, медичних працівників. Я була в полках, дефіцит. Вони не можуть відкрити, законтрактуватись на нові пакети медичних послуг, тому що немає кадрів, ніхто не хоче їхати в колки. Я була в Любешові, аналогічна проблема, кадри. В Маневичах кадри. Тобто немає житла, немає зарплати, і хто вам поїде з якоїсь іншої лікарні? Так, тому правильно, знайти неонатолога, який мусить бути в пакеті послуги, умовно, на прийняття пологів, щоб залучити так ці 30 тисяч на одні пологи. Треба мати команду. Усі. А на таких умовах ніхто не хоче формувати ту команду. І тому це неправильний принцип, який от власне прозвучав від уряду, про те, що це питання територіальної громади. Територіальна громада не може купити житла, щоб забезпечити, ну, там, один пакет для 6 лікарів. Громада не має можливості для того, щоб ну, профінансувати утримання лікарні. І я вважаю, що це солідарна відповідальність держави і громади. Але більшою мірою за це відповідає держава, тому що так записано в Конституції і в бюджеті ці кошти є і могли бути. І знаєте, от остання крапля, от ми так багато дискутували із міністром, і він говорив про те, що в нас коштів немає, і що ми не знаємо, де знайти ці ресурси. А вчора з'явилася інформація про те, що Конституційний суд розглядає постанову, в якій вони мають повернутися до тих шалених зарплат, які ми Верховною Радою, власне, пам'ятаєте, ще постановою в травні 19-го, там, де по 300 тисяч так, ми їх на період карантину, ми їх призупинили на нарахування їм таких зарплат. Так ось, що вони хочуть? Вони вчора мали це скасувати наше рішення, що воно не конституційне. Повернути собі назад. Повернути ці величезні зарплати в 300 тисяч. Більше того, вони хочуть завести період, що їм ці кошти не давали. Повернути, повернути всі ці кошти. І от, знаєте, ну, от руки опускаються. Тобто тут ми обговорюємо про кілька тисяч, які треба додати лікарям, вчителям, багатодітним. Тому що я буваю, спілкуюся пенсіонерам, які от на тих зарплатах по 3 тисячі. А тут є каста, оця еліта суддівська. І, ну, я не знаю, тут, напевно, уже до кого апелювати? До правоохоронних органів, якщо Конституційний суд дозволяє собі такі свавілля. Ви сказали, до речі, про вчителів з зарплатами медиків. Це теж таке питання спірне, яке я собі зрозуміла. Треба зайти в 2022 і побачити, як воно буде. Воно буде, тому що грошей немає усі. Дивіться, вони є в бюджеті, передбачені ці кошти на збільшення зарплати лікарям, медичним працівникам. І оскільки це обіцянка 20 тисяч там. 20 тисяч. І оскільки це зобов'язання президента, він про це сказав, воно буде виконане. Але стоїть питання, за рахунок кого, тобто в який спосіб, чи не скороченням, адже у нас і так дефіцит лікарів. І друге,
Чи це буде тільки базовий рівень, а далі будуть йти нарахування? Чи це всім така урівнялівка буде? Бо ж про що я хочу сказати? Це, до речі, ми на одному із обговорень з Горавською Іриною Іванівною обговорювали це питання в ефірі. Вона каже, от в нас є такі лікарі, які працюють, проводять надскладні операції. І ці операції... Нейрохірурги навіть. Так, самі, так. От вони здійснюються лікарями міжнародного такого визнання. І це дуже дорога операція. І не може лікар ось такого рівня, такого статусу отримувати таку зарплату, як, скажімо, той лікар, який працює на не такій, не надскладній роботі. Тому це питання має бути врегульоване. Хто більше працює, хто виконує складнішу роботу, той має отримувати більше. Отже, це ми будемо пропонувати як наші правки до цього закону, який внесли депутати. Про кластери. Щоб підняли імечку, фактично. Ми будемо пропонувати все-таки правки, щоб медицина була доступною, щоб не тільки міські жителі і жителі великих мільйонників мали можливість обирати, чи йти в державну, чи йти в платну, чи обирати послугу, умовно кажемо, за 2 тисячі гривень, чи за 12, чи за 22 і таке інше. Сільський житель, незаможні люди, вони позбавлені можливості вибору. Їх просто штовхають до якоїсь такої безвиході в цьому питанні. Ви знаєте, ви згадали про виступ президента і про його анонсовані суми, які він говорив, так? І ви сказали, що він зобов'язаний виконати, так, бо він поназивав. Але там було дуже багато цифр. Ви чули цей виступ? Це було в 1 грудня. Грудня – це був день референдуму 30-річного нашого. Це якраз були брифінг, власне, не брифінг, а це була зустріч із журналістами. Багато чого називалося. Я не хочу зараз критично про це говорити, але ми пам'ятаємо і зобов'язання перед вчителями, і про зарплату в 4 тисячі євро. Але, на жаль, не виконується навіть той закон про освіту, який був ухвалений у 2018 році, там, де передбачено зростання зарплати вчителям. І ми, як партія «За майбутнє», ми ще в 2019 році подали постанову, яка має скасувати цю заборону, ці обмеження на зростання зарплати. Але вона лежить теж під сукном. От багато таких законодавчих ініціатив, вони лежать під сукном. От, до речі, ви знаєте, коли читала підсумки роботи, от навіть вашої депутатської групи, яка в парламенті, я б не сказала, найменша, вона все одно має право голосувати і дієво реагувати на зміни, 400, понад 400, так, оцих різних законодавчих ініціатив було подано. Не всі проголосовані, не всі були підтримані. Що втрачено за цей рік? Що таке найболючіше, що було реально для людей, але його сьогодні немає? Знаєте, от ми обговорювали, чим для нас запам'ятався цей рік, і безперечно цей коронавірус і ці обмеження, вакцинація. Погодьтеся. І для мене є ключові, напевно, віхи. З одного боку, це та віха, яка мене переповнює гордістю, це все-таки 30 років незалежної нашої держави, те, що ми говоримо, що ми 3 десятиліття вже є самостійними, і хоча ми маємо війну, хоча ми маємо проблеми з економічною несамостійністю, але я усвідомлюю, наскільки це важливо, здобути було нам цю незалежність, територіальну цілісність і суверенітет. Тому це ключова подія нинішнього року. Утвердити головне тепер, правда? А з іншого боку, я називаю цей рік не роком незреалізованих можливостей. Насправді були усі передумови підготувати навіть в умовах коронавірусу, нестабільності, все ж таки побороти негативні явища і запускати економіку, як це відбувається в інших країнах світу, і Європи, і інших континентів. І це економічне правило, що після спаду йде піднесення, йде відродження. І знаючи ці економічні закони, потрібно було вмілим менеджерам, умілим керівникам все-таки по-іншому планувати цю роботу. На жаль, від найвищого рівня виконавчої влади до ось обласного я не бачу цієї роботи. І тому в мене є великі певні сумніви, що 22-й рік буде успішним в плані реалізації економічних завдань. А от саме без економіки
нам буде складно розбудувати і оборонну незалежність, і інформаційну незалежність, нам складно буде незалежність загалом держави говорити, тому що ми не є в цих сегментах самостійними. Ви знаєте, коли фактично в той період, як закінчувався останній парламентський тиждень цього року, і коли стояли ФОПи під стінами, мені згадався попередній рік, коли вони так само стояли. В той же самий період вони просили відтермінування тих законів, які будуть тиснути на малий і середній бізнес. На вашій сторінці у Фейсбук теж написано, що ми від цього постраждаємо. Ми хотіли зробити якісь ініціативи, але нам їх не дали. Це теж була постанова, яка була внесена буквально напередодні от завершення цього року. Що тут не вдалося? З тим, що могло би допомогти нам розвиватися в економічному плані те, що ви кажете, Іро, для малих бізнесменів? Ну, ось дивіться, що я вам скажу. Є публічна інформація про те, яка кількість у нас малих підприємців. Є інформація про те, як вони, не чекаючи від держави нічого, як вони розбудовували свій бізнес, як вони забезпечують робочими місцями інших людей. Є інформація про те, які вони сплачують податки, і яку велику роботу вони, не чекаючи від когось подачок, яку вони вже зробили. Тобто, я не буду зараз ваш ефір заповнювати цими кількісними показниками. І замість того, щоб цим людям подякувати в той час, коли у нас велика економіка не працює, коли в нас корупція з'їдає левову частку із наших бюджетних грошей. Коли ковід обмежує роботу. Коли ковід обмежує, коли середній бізнес намагається ось хоч трошки вирватися і дорости до міжнародних стандартів. І замість того, щоб починати із податкових канікул або із послаблення податку для тих, хто якраз наповнює бюджет, їх починають душити горло. І ми не один раз про це говорили, що давайте по-іншому працювати, що все ж таки треба той принцип сита, знаєте, воно і так діряве, то треба дірки закривати, а не з цих витискати останні соки. І якраз за майбутнє пропонували шляхи вирішення цих питань, якщо ви прочитаєте, Ігор Петрович Палиця, як лідер нашої партії, не один раз давав свої пропозиції, але їх не чули. Тому ось ми вважали, що це не шлях і неможливий шлях, неприйнятний зараз шлях видушувати останні копійки із малих підприємців. Ми зібрали підписи під постановою, яку ініціював тоді ще покійний Антон Поляков, а потім, власне, цю справу продовжила Анна Скороход, про скликання позачергової сесії і відтермінування цієї норми, розрахункові апарати для малого бізнесу ще на один рік, щоб вони підготувалися і в час пандемії, ну, стали міцніше на ноги. Ну, тому... Хоча б вийти, правда? Знаєте, тож, я вам скажу відверто, я багато спілкуюся з малими підприємцями. Мені боляче слухати про те, як вони насправді виживають. Там ніхто не збагачується, там немає надприбутків, там немає того, що є, це неспівмірні багатства із тим, що, ну, скажімо, в Ахметова за рік на тій груді. Там колосальні надприбутки, гіперприбутки. Тут взагалі це, ну, якщо співставити, це мізер. І в даному випадку я хочу сказати, що центральна влада обрала не тих людей за об'єкт для фіскалізації. Що було під час того, як мали би виносити постанову на цій позачерговій сесії? Що було, ну, дивіться, ми розглянули питання, оголосили, що буде позачергова сесія. Прийшли депутати, ну, ми як ініціатори, група «За майбутнє», були депутати з «Довіри», були «Батьківщина», були інші, але «Слуги народу» дали тільки 30 з лишнім голосів, тобто фактично, фізично було присутнє. І, по суті, вони зірвали це позачергове засідання. Тобто ми внесли цю постанову на розгляд, але голосів на те, щоб її ухвалити, у залі не було. Тому виступив пан Гетьманцев, саме він своїми такими крайніми цими поглядами, він якраз є автором цих таких змін, але я вважаю, що за тим іде руйнація.
Ви знаєте, от ще не так багато часу залишилося. Тисяча, яка має допомогти від президента підняти бізнес, що стосується культурного бізнесу, кінотеатрів, а також тих, хто продає сьогодні книги. Тут можна буде допомогти тим, хто втратив під час ковіду, ну і допомогти іншим, які сьогодні жевріють на ринку. Ну, дивіться, це неспівставні речі, тому що ті втрати, які має малий бізнес, ну, але якщо ми говоримо, от ви запитуєте, туристичний бізнес, він не отримає з цих грошей, транспортники, вони не отримують нічого, тільки часткову підтримку тримають галузь книговидання, безперечно, вони потерпають потім галузь розваг, це кінотеатри, от міністр виступив з ініціативою підтримати музеї, дуже добре, що з'явилася ініціатива підтримати місцеві видання передплати, і, до речі, мені сьогодні на телефон прийшла інформація, що мені теж надійшла 1000 гривень, я можу скористатися. І ви знаєте, я от з тією тисячою думаю, на що, куди? Чи музейникам переказати, бо я б дуже хотіла підтримати 3 волинські музеї, ключові музеї, які втратили в час пандемії, і загалом волинський туристичний потенціал за цей час коронавірусу втратив практично 80% надходжень. Це дуже багато. Але разом з тим мені б хотілося підтримати і наших газетярів, тобто районки, це і Камінь-Каширське Полісся, і Нова Доба, і Нове Життя Любешівське, тому що їм вкрай складно. І я розумію, що це капля в морі. Тобто мають бути значно більші кошти, значно більші можливості, а не утиск, а не дискримінація, а не чиновницька така бюрократія, регламентація. Це має бути прийнято на засіданні уряду рішенням вищих керівників. Так, ну, але вони, от бачите, як працюють. Вони, коли ти, я от дивлюся, ще поки вони експерти, вони це чують. Як тільки стають високими чиновниками, столичними чиновниками, дуже швидко забувають про реальне життя. І це боляче. Але ви знаєте, ми тут в реальному житті на Волині, у нас фактично вже ось на носі Різдво. Тих, хто буде святкувати його за одним календарем, за іншим, але байдуже за яким календарем. Головне, що ми живемо в період різдвяно-новорічних свят. Що ми можемо людям сказати? Бо висновки то не дуже такі втішні, але ж хочеться, знаєте, хочеться вірити в добро і в чудо. Щоб ви їм позичили по той бік екрану? Не позичили в плані позичити, а побажати. Я би, знаєте, хотіла нашим волинянам рідним все ж таки побажати у переддень таких світлих і величних свят, як Різдво Христове, Новий рік, бо завжди це початок, це завжди оновлення, це завжди відновлення, побажати позитиву, побажати радості, світла, добра, здоров'я, отаких, знаєте, простих, людських і важливих речей, без якого ні кожен з нас особисто, ні наша волинська громада, ні наша Україна не має майбутнього. І, напевно, в такі непрості часи нам треба об'єднатися. Об'єднатися у тому, що ми маємо свою державу, ми маємо рідну землю, ми маємо дорогих нам людей, які дають життя. Тож, давайте вірити, що з Господньою Божою підтримкою у цей час, коли все зароджується і починається, ми маємо теж початок. Я бажаю всім тепла, любові і віри, що в нас все буде добре. Вітаю! Ви знаєте, я вам теж бажаю, щоб все було добре в парламентських тижнях 2022 року. Нагадую, гостем нашого проєкту на тижні була Ірина Констанкевич, народний депутат України. Всього вам найкращого. Дякую, пані Ірино.